Костянтин, головний фельдшер Херсонського обласного територіального центру екстреної медопомоги, приміряє бронежилет. Ну, по-перше, рівень безпеки один. Це буде захист від скла, від якихось невеликих уламків. Це не буде дуже великий рівень захисту. Але все одно, коли бригада знаходиться в автомобілі, навіть якщо щось потрапляє, осколки все одно літять. І це буде захист. Ну, сказати за зручність, ну, в карманах можна буде тримати турнікети, по-перше, якийсь перев'язувальний матеріал. Ну, і так більше. Сказати, що це важко, не важко. Так, щоб кожного дня. Бо носимо з плитами другого, третього класу захисту. Ті набагато важчі. Бронежилети використовуватимуть лікарі під час евакуації поранених. Медики зараз в Херсоні працюють дуже важко. Справа в тому, що всі наші бригади можуть виїжджати на виклики, пов'язані з мінно-вибуховою травмою. Тому що прильоти є в кожному районі міста і медики завжди знаходяться в небезпеці. Це вже другий одяг. Да. Навіть бригади, чесно вам скажу, не роздягаються. От на протязі дня вони не роздягаються, тобто вони постійно знаходяться в броні. Якщо вже такий якийсь період відпочинку, якщо нема викликів, то можна зняти трошки відпочити. За словами начальника управління охорони здоров'я в Миколаївській області Максима Безносенка, допомогу від Харківського заводу засобів індивідуального захисту отримують вдруге. Перша партія була більше 100 штук. Ми передали частину до Херсонщини і працювали наші бригади екстреної медичної допомоги, які виїжджали в ті міста, де ведуться обстріли. Це Березнігувате, Баштанка, Снігурівський район і Очаківський район. Червоний колір бронежилету, він, скажімо так, не зобов'язує, а він каже, що це не військовий, що це людина цивільна. І таким кольором він, скажімо так, огранічує для вражеських орків, що це не військова людина. Бронежилети надали безкоштовно. За словами Максима Безносенка, Миколаївська область єдина, де жоден медичний працівник від 24 лютого 2022 року не загинув внаслідок обстрілів. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.